Сергій Щербінін їздить вулицями Львова майже 50 років. Чоловік каже, що безкоштовно припаркувати авто у місті вкрай важко. Майже нема. Все платно. Все платно. В центрі неможливо ніде зупинитися. Може, воно і добре, але з іншої сторони, ну, заважає. То взагалі такий підхід, якщо буде в місті, не можна де припаркуватися, значить, нехай роблять підземні парковки. Через неправильне паркування від початку цього року міські інспектори з паркування виписали постанов на 7 мільйонів гривень. Відділ інспекторів при управлінні безпеки міста минулого року, у 2019 році, зібрав понад 16 мільйонів гривень до бюджету міста. Інспектори з паркування працюють на сьогоднішній день виключно щодо порушень правил дорожнього руху. Цьогоріч вже складено понад 7 мільйонів штрафів, виписано на суму понад 7 мільйонів. На сьогоднішній день маємо в постійній кількості до 20 інспекторів. Ось так працюють інспектори з паркування. Дані автомобілі знаходяться в зоні дії дорожнього знаку 3.34, зупинка стоянка транспортних засобів заборонена. Також є табличка 8.24. Виписуємо повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності. Аби не ставити авто під забороненим знаком, у місті є декілька зон платного паркування. Значну частину з них обслуговує «Львівавтодор». 1253 паркомісця ми маємо на сьогоднішній день. Це в місті Львові. 190 ми плануємо ще, як би казати, доростити. Ну і по-різному беремо від 1222 до 228 гривень. Це середня, десь буде 500 гривень, виходить, тільки треба заплатити за земельний збір. На підприємстві планують створити ще плюс 216 паркомість. Зокрема, на вулиці Франка, площі Петрушевича та площі Святого Теодора, а також на вулицях Самчука, Костомарова, Волоській, Зеленій та Водогінній. У місті діє 5 зон паркування. Якщо паркувальний майданчик розташований в центрі міста, то за годину доведеться заплатити 20 гривень. Мінімальна вартість паркування у місті – 5 гривень за годину. Назар Онисько, Роман Гнатишин, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.